Міська молодіжна організація «Самерс» у місті Мукачево у будівлі боксерського клубу з перших днів допомагають приймати вимушених переселенців та намагаються власними силами і допомогою небайдужих влаштувати задовільні умови життя для тих, хто був вимушений покинути домівку. Серед гостів як діти, так і дорослі. Пані Олена розповідає свою історію, як потрапила саме сюди. Ми приїхали з міста Дружківка Краматорського району Донецької області. Їхали в нікуди. В итоге мы остановились здесь, вышли, мы на сайте «Прихисток» нашли адрес боксерского клуба нашего «Самерса». И вышли тут с малым, потому что темнело уже, мы не знали, где остановиться. Ребенок, устали все. И вышли сюда, пришли, они нас забрали, мы позвонили, они нас забрали полностью, нас привезли, все, накормили, сразу еды тут, памперсы малому, смеси, ну все, все полностью, и одежды, манеж принесли, ребенку годик только исполнился. И вот мы так і залишилися. От уже майже 2 місяці ми тут. Разом з пані Оленою приїхав її онук. Хлопець залишився сиротою. У 2014 році, коли російські війська прийшли на схід нашої країни, його маму жорстоко вбили окупанти. Зараз хлопець намагається продовжувати навчання. Але попри свій юний вік, вже не з розповідей знає, що таке війна. Мама, вона була військовою чи ні? Ні, звичайно, гражданська. Її вбили із-за неприязні якоїсь вражди. С начала войны мы сначала просто бегали в убежище, но когда начали идти прилеты по нашему городу, когда уже прям взрывы ощущались, мы собрались и уехали на поезде. Чи є в тебе можливість продовжувати навчання? Более-менее, но именно писать нет. Только так тести делать. В телефоне, с телефона. Тобто ти навчаєшся через мобільний телефон? Стараюсь. Допомагають центру здебільшого волонтери, забезпечують продуктами, засобами гігієни, а от за порядком слідкують самі мешканці. Готують здебільшого на вогнищі. На подвір'ї також можна побачити автівку, якою евакуювалась одна з родин, розстріляну та місцями без скла. В центрі є й ті, хто вже наважується повертатись додому. Дуже хочеться додому, вже більш-менш спокійно у нас, і я розумію, що потрібно працювати. Ми плануємо найближчим часом вже їхати додому. Дасть Бог, може, там через тиждень поїдемо. Один із волонтерів центру – Олександр. Він намагається максимально опікуватись мешканцями центру та допомагати усім необхідним. 24 лютого він зіткнувся з ситуацією, коли потрібно було евакуювати свою родину з Києва. І тоді вирішив, що сам буде допомагати тим, хто цього потребує. Колись я був воспитаником клубу боксерського клубу «Самерс» і ще малим дітваком. Навчався тут у тренерів Саші Юри Салахєєвих. В даний момент ми об'єднали наші зусилля і можливості. І зараз я голова правління «Самерс», який відповідає за роботу пункту прийому вимушено переселених осіб. Це наші мешканці, які стали для нас друзями, братами і сестрами. Ще тиждень тому це було 80 осіб, з них 25 дітей. Дошкільного віку це було 13 дітей і 7 діток – це вже підлітки. Наразі потреба центру полягає в літньому одязі, але всі вірять, що знову знайдуться небайдужі люди, які зможуть допомогти та підтримають.